зібралися птахи летіти з теплих країн додому в Україну. Але, на жаль, не було такого жаданого сигналу від весни, адже кожного разу вона попереджала пташок про переліт та квіточкою проліска. Чекали пташки день, чекали пташки другий. Але вістовий шпак повернувся з порожніми руками. Занепокоїлось птаство. І зібралося на нараду. Так, може, вона просто задрімала в своєму будиночку. Давайте полетимо її розбудимо, запропонував старий Лека. А може вона вже без нас полетіла в Україну, занепокоїлася несміливо ластівка. Вирішили птахи без сигналу довгожданого летіти в Україну. Рушили вони ці.